Демпфери на ринку бувають литі та друковані. Литі упори заповнені всередині та працюють як подушечка, тобто під своєю вагою вони приймають форму дверей. Ми ж обрали технологію 3D-друку, тому що тільки за допомогою цієї технології вдається створити сітчату структуру всередині вироба, а вона потрібна для того, щоб упор працював як пружинка і повертався у своє початкове положення. Завдяки правильно підібраному матеріалу для друку та грамотному моделюванню вдається досягти максимальної якості та сумісності упорів.